Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки 23 листопада в студії Софія Абляєва. Сьогодні у випуску. Від рук окупантів у Криму померла ветеран національного руху Віджія Кашка. Чергова хвиля репресій в окупованому Криму. Зранку і понині тривають обшуки в оселях кримських татар. Заколот на окупованому Донбасі. Чи поглине ДНР, ЛНР? Та куди втік ватажок бойовиків Луганщини? Новий триумвірат. Росія, Туреччина і Іран створюють коаліцію для контролю над Сирією. Її серце не витримало. В окупованому Криму не стало ветерана національного руху кримських татар Віджія Кашка. Вона померла після того, як її намагалися затримати озброєні спецпризначенці ОМОН. Загалом окупанти сьогодні активізувалися в окупованому Криму. У кількох районах відбулися і нині тривають обшуки і затримання. Під приціл окупантів традиційно підпадають виключно кримські татари. Подробиці збирали мої колеги. Так, російські ОМОНівці затримували в Сімферополі кримських татар Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха та Казима Аметова. Разом із ними окупанти хотіли затримати і Віджія Кашка, ветерана національного руху кримських татар. 83-літній Віджія Ханум стало зле, по дорозі в лікарню вона померла. Донька одного із затриманих в Сімферополі, Казима Аметова, Наджіє, встигла побачити батька перед тим, як його відвезли до слідчого комітету. Я спросила, смогу ли я увидеть своего папу, отпустят ли после допроса, на что они все посмеялись. Реально, я сейчас не преувеличиваю, они все очень широко улыбались и сказали, что, конечно же, нет. Це беззаконня просто какое-то. Окупанти звинуватили затриманих в тому, що вони вимагали гроші в турецького бізнесмена. За даними першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, вони намагалися повернути гроші, вкрадені громадянином Туреччини в родини Віджія Кашка – $7 тисяч. Юсуф Айтан вошел в доверие к этой семье, в частности к внучке Віджія Кашка, то он изъял, одолжил или что-то, крупную сумму денег у этой семьи и не хотел возвращать. Віджія Кашка пожаловалась знакомым, и несколько человек, проникшись в этой ситуации, решили встретиться с этим человеком и потребовать, чтобы он вернул эти деньги. Про громадянина Туреччини Юсуфа Айтана відомо, що він заборгував гроші багатьом. Зокрема, аферист втирався в довіру до жінок та нібито позичав значні суми. Приїхала «Газель». Інтересно, для чого? Після затримання Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха та Казима Аметова по обіді стало відомо і про те, що окупанти в Сімферополі прямо з дому забрали Курсиїта Абдулаєва. А куди ви забираєте його? Куди ви його забираєте? Одночасно російські окупанти провели низку обшуків у будинках затриманих кримських татар. Так це виглядало в Грушівці в оселі Бекіра Дегерменджі. Не знаю, ничего не могу сказать. Созвонилась с СДМ, они отобрали телефоны, не давали никому выйти из дома. Потом начали поочередно проходить по всем комнатам. Изъяли у нас ноутбук, комп'ютер. Також обшук відбувся в селі Южне, в будинку Ельміри Баранової-Газієвої. У Курултаї кримсько-татарського народу дії окупаційної влади називають провокаціями. Їх наслідки можуть бути непередбачувані, бо всі затримані – літні і хворі люди. Там сегодня находится в их застенках уже Бекирага Дегерменджи, который страдает астмой в тяжелой форме. Он только недавно еще, как говорится, пришел в себя, очухался от той репрессии, которой был подвержен его сын. Там находится Асан Чапух, Казим Аметов, Курсиит Абдулаев, который уже тоже более 60 лет каждому из них. Крім того, в Курултаї переконані, масштабні затримання кримських татар саме за нібито кримінальною статтею вимагання спрямоване на дискредитацію татар у світі. Реана Алієва, Заман, АТР. Голова Меджлісу Рафат Чубаров має намір оголосити днем жалоби у Криму день, коли відбудеться дженазе – похорон Віджія Кашка.
Ведь ее убили. Убили русские оккупанты. Я думаю, что это будет самый достойный ответ наш на репрессии русских оккупантов, когда в день Джаназе в Ведь-Джи-Абла тысячи и тысячи людей придут ее проводить последний путь, а в десятках тысяч домов крымских татар по всему Крыму будут вывешены крымско-татарские национальные флаги с черной траурной лентой. Жахливі події в окупованому Криму прокоментували українські урядовці. Своє обурення діям окупантів висловив очільник МЗС Павло Клімкін. Нелюди, презирство й огида. Предчуваю, вони дорого заплатять за це вбивство. Вічна пам'ять цій героїчній жінці. Знищенням корінного населення Криму і примусом кримських татар до депортації назвали у МЗС чергову хвилю обшуків і затримань в Криму. Речниця відомства Мар'яна Беца наголосила, що після прийняття 3-ї резолюції в Генасамблеї ООН Росія тільки посилила свій тиск на півострові. МЗС уже готується направити до Росії ноту протесту. Якраз зараз відбувається візит президента України до Брюсселю, де відбувається саміт Східного партнерства. Одна з вимог цієї резолюції, яку ми зараз намагаємося остаточно вже ухвалити в Генеральній асамблеї по ситуації в Криму, є якраз наявність постійно діючої моніторингової місії в окупованому Криму. І я сподіваюся, що вона буде ухвалена і буде мати чіткий сигнал для Російської Федерації, що вона має негайно виконати як рішення Міжнародного суду, так і саму резолюцію про необхідність припинення будь-якого тиску на українських громадян і кримськотатарських активістів. Вона, як і обіцяла, боролася до кінця, до останнього свого подиху. Вона присвятила життя національному руху кримських татар. Історія життя Віджія Кашка багатогранна. Мої колеги зібрали кілька найяскравіших моментів. 83-річна Віджія Кашка – одна з найяскравіших діячів національного руху кримських татар. Вона пережила депортацію 44-го. На той час їй було лише 10. Наприкінці 60-х її родина повернулася до Криму. Проте після цього їх ще двічі депортовували з півострову. Один з таких разів Віджія Кашка запам'ятала на все своє життя. Розповідає, як уночі у їхній будинок вдерлися радянські силовики. Холодною водою облили дітей, що спали у ліжках. Зв'язали чоловіка, а саму Віджія Ханум побили так, що зламали щелепу. Родину тоді вивезли за межі Криму. Оселилися вони у Краснодарському краї. Там згодом помер син Віджія Ханум. Дитина так і не змогла оговтатися через пережите вночі жахіття. Попри цю трагедію, родина Кашка все одно вирішила повернутися на батьківщину і потайки придбали будинок у селищі Учкос, Новокленівка, Білогірського району. А в кінці 80-х, коли кримські татари масово поверталися на батьківщину з місць заслання, Віджія Кашка невпинно допомагала співвітчизникам. Жодна поляна протесту не відбулася без її участі. Не встигли кримські татари оговтатися після репресій радянської влади, Крим окупувала Росія. Віджія Кашка приходила чи не на кожні судові засідання щодо кримсько-татарських політв'язнів. Вона одна з перших прийшла під стіни телеканалу АТР, коли окупант заборонив мовлення першого кримсько-татарського у Криму. Те, которые работают в АТР, сообщают наши информации. Мы за ними гордимся, мы за них и будем стоять до смерти здесь. Віджія Ханум – одна з небагатьох кримсько-татарських діячів, хто публічно підтримав енергетичну блокаду Криму. Выхода нет у нас. Нам некому обращаться, и никто не защитит нас. Мир защищает, но никто ничего не защищает еще. Я не вижу защиты своего народа. Мы сами себе должны защищать. Про надбання цієї тендітної, але надзвичайно сильною духом жінки можна говорити невпинно. Вона була справжнім воїном кримсько-татарського народу. Вона боролася за повернення депортованих кримських татар на батьківщину. І саме на це вона поклала усе своє життя. В связи с убийством Ведь-Джи ее убили. Убили русские оккупанты. Я думаю, что это будет самый достойный ответ наш на репрессии русских оккупантов, когда в день Джаназе в Ведь-Джи тысячи и тысячи людей придут ее проводить последний путь,
а в десятках тысяч домов крымских татар по всему Крыму будут вывешены крымско-татарские национальные флаги с черной траурной лентой. Серце 83-річної Віджиє Ханум зупинилося сьогодні у кареті швидкої. Її слова в одному з останніх інтерв'ю телеканалу АТР нині для всіх кримських татар звучать як настанова і заповіт. Ми не повинні нині розділятися. Хтось думає про роботу, хтось турбується про здоров'я. Ні. Ні, народе, не це наше завдання. Найважливіше для нас всіх – це батьківщина. Для всіх нас батьківщина одна. Батьківщина не продається. Народ не продається. Ріана Алієва, Заман, АТР. За останніми даними з Криму, нині у селищі Сарабуз, Гвардійський Сімферопольського району, російські поліціянти опитують місцевих про одиночні пікети 14 жовтня. Зокрема, розносять повістки учасникам одиночних пікетів в Криму. Окупанти вимагають з'явитися в місцеві відділки поліції активістів для складання протоколу про адміністративне порушення. За даними Кримської солідарності, печаток на повістках немає. 14 жовтня в різних містах окупованого Криму відбулися одиночні пікети проти репресій російських силовиків. Загальна кількість учасників протесту становила більше 100 чоловік. 49 кримських татар тоді було затримано. Питання утисків кримських татар обговорять на міжнародній арені. Завтра в Бельгії розпочинається саміт Східного партнерства ЄС. В Брюссель вже прибув президент України Петро Порошенко та голова МЗС Павло Клімкін. Виконання угоди про асоціацію має бути для ЄС саме політичним пріоритетом, а не справою техніки. Тому відносини України і ЄС не можуть і не будуть залишатися тільки в рамках Східного партнерства. Неспокійно і в окупованому Луганську. За даними російських ЗМІ, голова терористичної ЛНР Ігор Плотницький залишив Луганськ. Оточення біля будівлі колишньої Луганської облдержадміністрації, де перебував ватажок місцевих бойовиків, знято. Українська розвідка повідомляє, з окупованого Луганська вивезли готівкові кошти. Умови проживання містян погіршуються. Більше знає наша Олена Стецюк. Ватажок незаконного збройного формування ЛНР Ігор Плотницький виїхав з Луганська. Це дані російського видання «Новая газета». Джерела українського видання «Ліганет» повідомляє, рух у місті відновлений, військову техніку повністю відігнали. За даними української розвідки, бойовики планують ескалацію бойових дій, повідомив речник Міноборони з питань АТО Олександр Мотузяник. За наявною у нас інформацією, командир одного із з'єднань так званого 2-го армійського корпусу наказав підготувати ствольну артилерію, зосереджену на позиціях вздовж лінії розмежування для ведення вогню в глибину тимчасово окупованої території Луганської області з метою імітації обстрілу з боку артилерії Збройних сил України. Військовий журналіст Роман Бочкала відповідальним за гарячі події в Луганську вважає Кремль, адже бойовики не є самостійними суб'єктами, каже він. Банальна бандитська розборка між цими ватажками. Або другий варіант – Росія сама, Кремль сам інспірував цю ситуацію для того, щоб провести ротацію. Подивитися, хто буде сильніший, хто переможе в цій боротьбі. Потім зроблять на нього ставку, а той, хто програє, його просто зільють. Так само, як і зільють потім того, хто виграє. Військовий експерт Юрій Бутусов каже, Кремль просто вирішив зупинити Ігоря Плотницького, який радикально бореться зі своїми конкурентами, але повномасштабного наступу Росії очікувати не варто. Плотницький в цьому проявляв завжди дуже велику ініціативу. Можна згадати, як він під виглядом спроби державного перевороту і знищив одразу кілька бойовиків, які якраз були наближені, були з одного угруповання з цим діючим в них пернетом. Московські куратори, зокрема помічник Путіна Сурков, вони були дуже невдоволені, що настільки радикально Плотницький просто вирішує свої якісь конкурентні завдання.
Радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко каже, дві маріонетки Російської Федерації не поділили між собою грошові потоки від контрабанди. ФСБ, воно курує маріонеткою Корнетом, а Сурков, радник президента Путіна, курував Плотницький. Хтось із них буде визначений російським керівництвом, або Плотницький продовжить керувати маріонетичною окупованою територією, або Ігор Корнет. Я ставлю на Корнета. Плотницький він себе вичерпав. Ось, а взагалі хай вони друг другу горло переріжуть. Україні від цього буде, Україні тільки краще. Тим часом на лінії розмежування в зоні АТО посилені заходи безпеки. Здійснено маневр силами та засобами для того, щоб оперативно реагувати в разі загострення обстановки, уточнено взаємодію зі Збройними силами України та штабом АТО на випадок дій в нестандартних ситуаціях. Нагадаю, заколот у Луганську вибухнув 21 листопада. Після звільнення з поста так званий міністр внутрішніх справ Ігор Корнет при підтримці поліції та кількох підрозділів терористичного 2-го армійського корпусу виступив проти керівництва самопроголошеної ЛНР. Олена Стецюк, Заман, АТР. Саміт лідерів Росії, Туреччини та Ірану, який відбувся в Сочі, обговорюють у всьому світі. Росія намагається створити власну коаліцію для вирішення конфлікту у Сирії. Про це пише світова преса. Кремль намагається усунути США на Близькому Сході, припускають політологи різних країн. Тож, чим завершився тристоронній саміт в Сочі і якими можуть бути його наслідки? Далі в нашому матеріалі. Росія разом з Туреччиною та Іраном формує антитерористичний альянс по Сирії, де не буде місця США. Так американська преса оцінює саміт в Сочі. Видання Daily Beast, посилаючись на думки російських експертів, пише: Росія демонструє намір стати супердержавою і хоче усунути очолювану Сполученими Штатами міжнародну коаліцію у боротьбі з Ісламською державою. Такої ж думки і британська Guardian. В шквалі дипломатичної активності помітно, що США та ЄС усунуто від процесу. Політологи попереджують, це може призвести до посилення кризи у відносинах із США та нових зіткнень у Сирії. Щоправда, президент Росії напередодні заявив, російська операція в цій країні завершується. Та у Кремля все ще напоготові власні бази в Сирії. Проблем хватает с терроризмом и в мире, и на Ближнем Востоке, и в Сирии в том числе. Но основная задача уже близка к завершению. В очолювану Росією коаліцію погодились увійти Туреччина та Іран. Лідери цих двох країн прилетіли в Сочі. В російській пресі цю зустріч назвали історичною. Після перемовин Володимир Путін, Реджеп Ердоган та Хасан Роухані оголосили, що започатковують створення Конгресу народів Сирії. Перше його засідання заплановане вже в грудні. На ньому повинні знайти політичне вирішення 10-річному військовому конфлікту в цій країні. В Конгресі можуть взяти участь всі політичні сили, окрім Ісламської держави та інших терористичних груп. Політична і територіальна єдність Сирії, за виключенням терористичних елементів, є нашим основним пріоритетом. Как страны-гаранты Россия, Иран и Турция продолжают плотно работать над укреплением режима прекращения боевых действий, устойчивым функционированием зон деэскалации, повышением доверия между сторонами конфликта. Напередодні саміту трьох президентів у Сочі до Путіна прилітав сирійський лідер Башар Асад. Щоправда, візит тривав усього 4 години. Саме фігура Башара Асада є найбільш суперечливою в новому альянсі. Проти Асада виступають численні сирійські рухи, адже він своїм терором розв'язав війну в країні. За його участі в перемовах Конгрес може стати безперспективним. Зусилля Путіна в якості миротворця неодмінно будуть оцінені як всередині Росії, так і за кордоном. За останні кілька днів він провів численні телефонні переговори з президентом США, еміром Катару, королем Саудівської Аравії, прем'єром Ізраїлю. Все заради того, аби його нова коаліція була все ж таки створена. Людмила Іванова, Заман, АТР. В несплаті податків члена Російської Ради Федерації звинуватили у Франції. Мова йде про мільярдера Сулеймана Керімова. Його затримали 2 дні тому у Ніцці. Сьогодні звільнили під заставу у 5 мільйонів євро і підписку про невиїзд. В Кремлі обурені затриманням французькою поліцією члена Ради Федерації. В МЗС Росії вже викликали посла Франції, аби той дав пояснення щодо арешту. За твердженням слідчих, російський багатій і сенатор є фактичним власником кількох віл у Франції, хоч зареєстровані вони на громадянина Швейцарії. Сулейман Керімов є членом Російської Ради Федерації від Дагестану з 2008 року. У 2016
2016-му він посів 45-те місце в рейтингу найбагатших бізнесменів Росії. Його статки оцінюють в 1,6 мільярди доларів. Наразі це все. Більше розкажуть мої колеги вже менш ніж за годину. Будьте з АТР, бережіть себе.